Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým. Venujem sa tu jedlu. Jedlo. Jíža. Opäť jedlo. Jíža. Ця їжа коштує 100 гривень. Toto jedlo stojí 100 hrivien. Vy голодні. Máte hlad? Дуже смачна їжа. Veľmi chutné jedlo. Ďakujem, ja ne голодна. Ďakujem, nemám hlad. Mý brat ne holodný. Môj brat nemá hlad. Ця їжа дуже смачна. Toto jedlo je veľmi chutné. Моя подруга дуже голодна. Моя приятелька є вельми гладна. Моя подруга дуже голодна. Це дуже смачний бутерброд. Тут є вельми хутний сендвіч. Тото є. До трошка. Прянзовала. Свіжі апельсини і свіжа капуста. Черстве помаранче а черства капуста. Черства. Свіжа. Це свіжа сметана. Тото є черства кисла сметана. Смачний бутерброд, смачна капуста, смачне сало, смачні овочі. Хутний сендвіч, хутна капуста, хутна сланіна, хутна зеленіна. Думаю, що тут узна, як... Сланину, але при істоту то приходим. Могло би то сало. Де моє свіже сало? Де є моя черства сланина? Там. Там. Там є. Або то є. Є. Сланина. Сало. Черства. Свіже. Вам їдло. Їжа. П'ять. П'ять. Шесть. Шість. Втак. Птах. Мой. Мій. Це дуже смачний бутерброд. Тото є вельми хутний сендвіч.